Сьогодні проводився наш турнір. Турнір. Главний суддя об'являє результати. Турнір. Давай, мамі, скажіть, хто зайняв третє місце? Турнір імені мене. Так. Вона Степан за третє місце. Ура! І досягати другого і першого місця теж. Перше місце нагороджується Кодола Віктор. Ну, Вітя, можна було і лучше виступити, але вже на п'єдесталі не вирішили. А тепер мама просить, тато просить до столу.